Корупція породжує рукодупість, як любить казати Юрій Ніколов. А в сумі вони роблять нас неефективними і небезпечно вразливими в час війни, як підкреслив ще раз, на жаль, вчорашній ракетний удар по Трипільській ТЕС. Вітаю, друзі, я Олена Требушна, це канал «Є питання». Хочу поговорити сьогодні про те, що час змінювати нарешті підходи менеджерам, які курують нашу енергетику, бо поки вони планують будувати нові атомні блоки, через 10 років ми можемо не пройти найближчу зиму. Бо якщо всю теплову генерацію буде знищено, самими лише атомними станціями і імпортом ми її не пройдемо. Щоб ми її пройшли, деякі речі треба було починати робити вчора. Про це сьогодні і поговоримо. Нагадую, перед тим, як завжди, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку. І запрошую теж, як щодня, долучатись разом з нами до підтримки Збройних сил, донатом на підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення Запорізького напрямку, або придбавши щось з брендованого одягу «Є питання» на маркетплейсі «Каста», весь прибуток від продажу якого ми разом з ними теж передаємо цьому загону. Два слова для початку про Центр Енерго, всі три теплоелектростанції якої росіяни вивели з ладу. Це одна із найбільших енергетичних компаній, що перебуває під контролем держави. З усіма сумними наслідками. Спроби приватизувати її не мали успіху, натомість державну компанію успішно роками доїли по черзі обрані персонажі, і відбувалось це з відома, з дозволу і за сприяння найвищого політичного керівництва в усі часи. На керівну посаду заводили людину-функцію, через яку ті, хто її заводив, отримували прибутки, а держкомпанія отримувала збитки. Наприклад, держпідприємство продавало своїм електроенергію за заниженими цінами, а купувало сировину у своїх державним коштом за завищеними. Зміна влади призводила лише до зміни вигодонабувачів. За часів Януковича на Центренерго заробляла його родина, за Порошенка Центренерго контролював член його фракції Кононенко. Після перемоги Зеленського контрольний пакет перейшов до Коломойського. Результатом такого управління стратегічним державним активом була збитковість, неефективність і поступове старіння і зношення. Так і з таким господарством ми увійшли у вторгнення, а під час вторгнення його остаточно добили ракетами росіяни. Але це про рукодупість минулих днів. Тепер про час теперішній. 100% генерації Центренерго втрачено. Інші станції понівечені чи виведені з ладу. Ні захистити, ні відновити енергетику в старому вигляді неможливо і недоцільно. Не тільки до зими, а в принципі. При цьому електроенергії почне не вистачати, очевидно, вже найближчим часом, а взимку це загрожує катастрофою, якщо не почати діяти зараз. Те, що закінчитись може саме так, було зрозуміло давно, але чомусь в Міненергетики і там, де її курують на пагорбах, не почали думати про те, чим ми будемо відповідати на ризик повного знищення великих об'єктів генерації 2 роки тому, коли він перед нами тільки постав. Після минулого масованого ракетного обстрілу енергетики ми, наприклад, говорили тут у мене в студії з керівником іншої державної компанії «Укренерго», яка відповідає за транспортування електроенергії. Саме про це. Чому на рівні влади для цього нічого не роблять? Є така думка, є розуміння, що, можливо, і немає сенсу відновлювати її в тій формі, яку вона мала там станом на 23 лютого 2022 року. І з економічної точки зору, і з точки зору того, що вона мала би бути такою розпорошеною, і нам краще мати багато менш потужних станцій, так, ніж кілька великих, тому що росіянам буде складніше їх знищити. Про це багато говорять, але, по-моєму, ніхто нічого з цим ще не робить. Чому? І чи так це? Дійсно, оця там розподілена генерація – це те, що може дати безпеку. Тобто ти не можеш, якщо є там 15 електростанцій, які забезпечують чи не весь виробиток електроенергії в країні, ну і конюш, ясно, що вони будуть цілями для атак. Ну це зрозуміло. Тому що приз дуже великий. Ти можеш витратити там 10 ракет, але зруйнувати чи пошкодити об'єкт, який там, не знаю, генерує там 5-10% в енергобалансі. От. Тому децентралізована генерація це взагалі єдиний стратегічно, це єдиний просто шлях, да, іншого немає. Ми не можемо побудувати конфайнменти, значить, над кожною електростанцією, тому що це просто, ну, нереалістична задача. Тобто ми там їх не замінимо за рік. Ці великі існуючі пошкоджені електростанції. Тому у нас такий паралельний квест. Відновлюємо те, що пошкоджено, все, що здатне крутитись там, і виробляти струм в енергосистемі, мусить бути включено. І другий трек, який треба почати прямо вчора або і позавчора,
потрібно створити такі умови, щоб в Україні почали будуватися електростанції нового типу, розосереджена ця генерація. Це можливо в умовах війни. Вчора після повідомлення про те, що всі теплоелектростанції Центренерго повністю втрачені і зруйновані, Вікторія Воціцька, секретар Комітету з питань енергетики в парламенті попереднього скликання від «Самопомочі», написала наступний допис. «Я маю кілька вимог до влади. Говорити людям правду та готувати всю країну до наступної зими вже зараз. Закрити публічні дискусії про будівництво чергових блоків АЕС і натомість концентрувати зусилля на пошуку та встановленні газових генераторів енергії та об'єктів когенерації. Замість підготовки до саміту миру в Швейцарії сконцентрувати всі зусилля на адвокації закриття неба над Україною і наданні ППО. І пояснити людям, як так сталося, що ще в серпні минулого року нам розповідали про 100% фіззахист Трипільської ТЕС, яку ворог знищив двома влучними ракетними ударами і хто понесе відповідальність за цю брехню. З нею самою сьогодні про це і поговоримо детальніше. Як вирулювати з ситуації, яка може закінчитись дуже погано, якщо не почати щось робити прямо зараз. Вітаю тебе, Віко. Я щойно читала твій допис вчорашній, після того, як Трипільська ТЕС була обстріляна. Що ти маєш на увазі? Яку б правду мала зараз сказати держава суспільству? Держава мала би сказати, що насправді, коли йшла мова про 100% захист наших об'єктів енергетичних, який планувався, начебто реалізовувався, мова йшла тільки про певні елементи, якраз тих самих, наприклад, теплових електростанцій і нашу енергетичну інфраструктуру, які вдалося частково закрити від уламків, від попадань і пошкоджень, які могли би нанести ті ж самі дрони камікадзе, але самі станції, їх блоки, теплоелектростанції, гідроелектростанції, їх захист можливий тільки за наявності необхідної кількості протиповітряної оборони. І, в принципі, ми тепер розуміємо після вчорашнього обстрілу, наприклад, тої ж самої Трипільської ТЕС, що у нас просто не вистачає необхідних снарядів для систем ППО західних, які могли би, мали би збити ті ж самі ракети, які, на превеликий жаль, влучили в Трипільську теплоелектростанцію. Це перше. Напевно, правду про те, якою буде наступна зима і як кожному до цього підготуватись і державі, в принципі. Ну і це якраз перший пункт про те, що треба людям говорити правду про те, що наступна зима, скоріш за все, буде значно важчою, аніж попередня. І навіть зима 2022-2023 року. І що треба готуватися кожному особисто, ну і, звичайно, готуватися і державі. Про що йде мова? Мова йде про те, що і центральна влада, і органи місцевого самоврядування мають пояснити людям такі прості, тривіальні речі, як, наприклад, якщо нема в місті, де багато поверхівки стоять, світло, нема електроенергії і нема можливості для компаній, які забезпечують роботу наших таких дуже життєво важливих елементів, як каналізація, водопостачання, то треба мати план Б на такий випадок, якщо температура впаде менше, аніж 0,5, мінус 5, мінус 10, тому що фізично тут неможливо буде підтримувати роботу якраз таких об'єктів. Треба людям пояснювати і готуватися до того, щоб люди чітко і точно знали, куди їм іти в випадку, якщо наступають холода і нема тепла в домівках, і що сидіти вдома, коли температура в приміщенні 10 градусів тепла чи 5 градусів тепла, що це небезпечно для їх здоров'я, і що держава подбала про них і має куди піти. Ну, розгортання тих самих центрів обігріву, це є і має стати одним із ключових моментів. Держава має пояснювати, що в цих центрах люди можуть знайти прихисток на такий випадок, і там їм буде забезпечено, в тому числі, наприклад, мобільний зв'язок. Бо ми сьогодні дивимося на той самий Харків і розуміємо, що Харків – це та модель доволі складних умов перебування, в яких може опинитися багато міст, де електроенергія є протягом 3 годин на добу, в кращому випадку, де мобільний зв'язок
це велика проблема, тому що не вистачає генераторів, які би підтримували роботу тих самих мобільних вишок, і тому у людей просто фізично нема доступу до навіть до таких служб, як я не знаю, поліція, те ж саме там, якщо потрібна якась медична допомога термінова. Тобто потрібна така собі, знаєш, довідка для кожного, як вижити в умовах надзвичайного такого стану в енергетиці. Слава Богу, його поки що нема, ми іще не там, але люди мають розуміти, що їм робити і на що розраховувати. Поки що, на жаль, цього не зроблено. Може, ще й рано готувати людей до того, щоб вони готувалися перечікувати зиму там в укриттях, а можливо, треба зрозуміння дати якесь людям, наскільки важкою ця може бути зима. Чи у влади ще у самої немає такого розуміння? У тебе є? Я так розумію, що деякі з цих великих ТЕС взагалі неможливо відновити і, можливо, немає сенсу цього робити, бо знову прилетить і знову буде те саме. Може бути так, що я не знаю, який може бути найгірший сценарій от з тим, що ми маємо зараз? Якщо нічого не робити, то дійсно наступна зима буде дуже складною і будуть серйозні проблеми не тільки з електроенергією, а ще й з теплом. Тому що, як ти правильно зазначила, цього разу ворог влучає в станції, які генерують не тільки електроенергію, а ще й тепло. Тому наслідки атак, які здійснювалися протягом березня і зараз квітня, вони набагато суттєвіші і потужніші в негативному плані, на жаль, для всіх, для нас, порівняння з зимою 22-23 року. Я дуже просто поясню. 22-23 рік, що робив ворог, вони фактично вибивали наші підстанції, через які йде постачання електроенергії. Їх план можна було так назвати. Вони намагалися створити умови блекаута, але все ж таки залишити необхідну інфраструктуру для себе, для того, щоб потім відновити протягом певного там короткого періоду часу нормальне життя на окупованих територіях. Тому зараз вони поміняли цю стратегію. Вони роблять все для того, щоб дійсно зробити життя України і українців нестерпним. Вони позбавляють нас можливості швидко відновлюватися після таких атак і мати довго такі тривалі наслідки негативні. Бо відновити роботу великих теплоелектростанцій, гідроелектростанцій – це не купити новий трансформатор і поставити на підстанцію, як це було 22-23 рік. Це питання, насправді, сотень, якщо не мільярдів доларів, і це питання не одного-двох місяців або шести, це питання років. Тому правильно ти говориш, що нема сенсу насправді відновлювати те, що завтра може бути дуже легко знову знищено. Нам потрібно змінити конфігурацію взагалі нашої енергосистеми, де замість 3, 4, 5, 10 великих станцій, теплоелектростанцій, ми повинні мати сотні, тисячі невеликих розмірів станцій, які будуть працювати на газу, на біопаливі, на будь-яких інших, насправді, альтернативних джерелах. Ми маємо подумати про те, щоб також запустити проект, наприклад, накопичувачів. У нас є періоди, коли йде великий об'єм генерації електроенергії атомними станціями. І от ми їх не споживаємо, цей об'єм, а могли би, просто його потрібно направити на відповідні об'єкти, саме які би дозволили накопичувати цю електроенергію. Простий приклад, пам'ятаєш, колись Маск реалізував такий проект великий, якщо не помиляюсь, в Австралії. От нам приблизно не такі самі, але як один із елементів якраз плану таке рішення було би дуже доцільне. Єдине, тут є один нюанс, який, до речі, на який чомусь не дуже звертають увагу поки що в публічному просторі і не говорять, але я вважаю, що на це треба звернути увагу. Коли ми говоримо про таку розподілену генерацію, газопоршневі, наприклад, такі станції, технічний термін, але тим не менш, тобто це невеликі станції, які працюють на газу. І якщо ми їх встановлюємо тисячу
по всій Україні, то, в принципі, ми зможемо компенсувати ті втрати, які ми зараз понесли. І, до речі, все це можна зробити в доволі такі короткострокові перспективи, тобто підготуватися до настання холодів. Газ, який потрібен тоді для таких станцій, ми будемо, скоріш за все, викачувати, наприклад, з наших газосховищ. А якщо звернули увагу, то ворог же б'є не тільки по об'єктам генерації, тобто тепловим електростанціям. Вони ще б'ють по об'єктам, які забезпечують роботу наших газосховищ. В газосховищах зберігається не тільки наш газ, а ще і газ, який закачують європейські газотрейдери протягом літа для того, щоб забезпечувати європейських споживачів газом протягом зими. І наші газосховища стали елементами енергетичної безпеки не тільки для нас, але ще і для європейців. Так от, я вважаю, що зараз у нас є потужний аргумент для того, щоб переконати наших партнерів, тому що потрібно нарешті реалізувати концепцію закриття неба, no-fly zone, для гуманітарних потреб і для потреб забезпечення енергетичної безпеки не тільки України, а й Європейського Союзу, щонайменше вздовж 100-кілометрової лінії кордону з країною Європейського Союзу. Це могла би бути саме гуманітарна місія, яка би збивала би ракети, збивала би будь-які інші там об'єкти, які летять на Західну Україну, Захід України, і таким чином вберегти і нас від можливості, можливого сценарію, де ми втрачаємо доступ до газосховищ, і найголовніше ще і забезпечимо безпеку власний газ. Так. А теоретично це реалістично? Кого це треба переконувати? І це перше питання. А друге, я знаю, що ти в рамках центру, де ти зараз працюєш, займалася питаннями зброї всі ці 2 роки. Чи є у них достатньо тих систем Patriot, які теж допомогли б нам захистити такі об'єкти? Чи є там про що говорити і що просити? Перше, я вважаю, що треба говорити не тільки про Патріоти, а нам треба говорити про F-16, які би виконували б функцію якраз того, щоб нищити носіїв ракет і відганяти їх якомога далі від наших кордонів. Тобто це є стратегія захисту через наявний відповідний захист повітряного простору. F-16 є на озброєнні наших партнерів, країн НАТО, європейських країн. І тут я вважаю, що ми маємо говорити з тим самим Макроном, наприклад, який говорив про те, що він готовий відправляти або розглядати серйозну можливість відправки контингенту в Україну, який би здійснював би якраз таку функцію надання додаткової підтримки Україні. І це могло би бути першим би кроком для того, щоб втілити його бачення, залучення військових в питанні захисту саме України. Тому однозначно на європейському континенті нам треба говорити з поляками, бо в це їх інтересах, треба говорити з німцями, треба говорити з тими ж самими французами. І, до речі, з сусідніми такими країнами, як і Угорщина, і Словаччина, бо це в їх інтересах, щоб було захищений газ, той газ, який зберігається в наших газосховищах, бо з наступного ж року у нас закінчується, в цьому році, вірніше сказати, транзитний договір на транзит російського газу для потреб декільких європейських країн. А українські газосховища, це є якраз рішення для того, щоб вони цей газ отримували. І треба говорити з нашими, звичайно, американськими партнерами, щоб вони також підтримали таку ініціативу. Бо врешті-решт у американців технології, у американців є основним гравцем в НАТО, і їх слово буде доволі вагомим саме в такій конфігурації. Останнє у мене до тебе запитання. Знаєш, яке про цю ідею, що треба заміщати ці великі станції системою децентралізованою, менших, менш потужних, але які ворог не зможе там уразити, ну, менше вони будуть наражені на цей ризик. Про це говорять вже понад рік.
Але, наскільки мені відомо, то на рівні там влади, на рівні уряду нічого не робиться для того, щоб це було зроблено. Хоч було очевидно, що рано чи пізно закінчиться тим, чим ось зараз може закінчитись в цьому році. Що має статись, щоб це почало відбуватись? Треба перегорнути, а верніше сказати, закрити нарешті сторінку обговорення сотні мільйонних, мільярдних проєктів будівництва чергових блоків атомних електростанцій і усвідомити, що єдиний наш шлях для того, щоб побудувати систему, яка буде мінімально вразливою і максимально буде гнучкою саме в питанні можливих, які точно будуть продовжуватися атак з боку ворога, це має дійсно сьогоднішнє керівництво і галузю, і країну усвідомити, що саме такі рішення треба прийняти. Забути просто про ці мегапроекти, які презентувалися, під які там збиралися освоюватися мільярдні доларів бюджетів, а нарешті зробити правильний крок. Що треба зробити? Треба зробити однозначно зараз терміново підготувати пакет законопроєктів і регуляторних актів, які би максимально дерегулювали питання підключення таких станцій, виділення земельних ділянок, да, забезпечення їх роботи, для того, щоб фактично ми дуже швидко в оперативному режимі змогли запустити цю програму. Обладнання є, тобто на відміну від трансформаторів, де були великі виклики, особливо великі трансформатори, їх там виготовляють тривалий період часу, півроку, рік і більше. В випадку з такими об'єктами, як газопоршневі станції і так далі. Вони є в наявності, і їх дуже легко на ринку купити. Знайти гроші, де це придбати обладнання, бо там також немаленькі суми, там мільярди так само доларів, можна, вони лежать на рахунку Євроклира Бельгії. Ті 5 мільярдів, які заробили бельгійці, управляючи російськими грошима, які заморожені. Тому гроші є, технології є, потрібно дерегуляція нашого законодавства і політична воля сьогоднішнього керівництва країни для того, щоб встигнути підготуватися до наступної зими. Теоретично це можуть бути якісь паралельні історії, це може займатися приватний бізнес, який буде на цьому заробляти на продажі цієї електроенергії, якась місцева влада, яка буде піклуватись про інтереси власної там громади на випадок, якщо не буде електрики. Ну і щось держава має взяти якусь частину на себе, побудовувати такої системи, чи як це? Держава, по-перше, має створити передумови. Да, тобто має бути відповідні рішення на рівні законодавства, які приберуть ті бар'єри бюрократичні, які зараз існують. Друге, держава має виступити таким собі основним локомотивом в тому, щоб знайти гроші під такі проекти. Тому що для бізнесу, виснаженого війною, після повномасштабного вторгнення особливо, гроші на так от землі не валяються, знайти її буде складно, і тому тут дуже важливо буде і фінансова підтримка. Рішення технічні, де підключати, які станції, це має бути спільна робота і місцевої влади, і центральної влади, і такої там компанії, як Укренерго, які забезпечує фактично управління нашої системи енергопостачання. Тобто це має бути спільна робота, і я би взагалі би радила би створити такий штаб, в який би входили представники і місцевої влади, і бізнесу, і наших міжнародних фінансових партнерів, і центральної влади, для того, щоб розробити дорожню карту, яким чином прискорити всі ці процеси, хто кому і як, на якому етапі може допомагати, для того, щоб все це втілити. Але для цього потрібна елементарна там політична воля. Сказати, що всі наші плани, які ми мали, ми відкладаємо на там невизначений термін, коли ми будемо це мати можливість. А сьогодні давайте спільно розробимо план дії і почнемо його активно втілювати. Тут для багатьох речей не вистачає політичної волі. Про великий жаль. Дякую тобі дуже. Вікторія Войціцька була. Дякую тобі. На її питання. Дякую.